Добрий вечір. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Олександр Гордієнко. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. У Миколаєві четвертий день поспіль до поліції надходять повідомлення про замінування двох готелів. У готелі «Інгул» протягом тижня двічі відбувалась перевірка оперативними службами після повідомлення про замінування. Директор готелю Володимир Король говорить, повідомленням на електронну пошту вимагали від адміністрації 1000 гривень. Минулого разу нам сказали, що доки ми не заплатимо, вони мінуватимуть так щодня. Повідомлення прийшло, у пресі це було, і текст повідомлення є в пресі. Я його дослівно не пам'ятаю. На електронну пошту воно було отримано. А що вимагають? 1000 гривень. Володимир Король каже, платити не збираються, а такі повідомлення завдають незручностей. У результаті тих дій, які вимушені проводити і оперативні служби, звичайно, є великі незручності у відвідувачів, оскільки заходять до номерів, собака виявляє по запаху, чи є щонебудь вибухові або інші предмети, не всі задоволені. Повідомлення про мінування готелю «Миколаїв» надходить до поліції другий день поспіль. Сьогодні мешканців не евакуювали. Будівлю перевіряли в присутності людей. Сьогодні була просто перевірка зі службами, з собаками, власне, як і вчора. Не евакуювалися сьогодні. Валентина Гурова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Перевірка в готелі «Інгул» завершилась. Інформація про вибухівку не підтвердилась. У готелі «Миколаїв» перевірка триває, повідомили у відділі комунікації Нацполіції. Сьогодні у Миколаївській школі номер 22 257 школярів складають зовнішні незалежні оцінювання з фізики. В місті працює 3 пункти. На виконання завдання відведено 180 хвилин. 9 ранку. Біля Миколаївської школи номер 22 збираються учасники тестування. Іосиф Ісачко прийшов здавати ЗНО. У хлопця цукровий діабет, тому крім пляшки з водою у нього на парті лежить стік та глюкометр. Фізика – це один з головних предметів, на мою думку. Також англійська мова, але я, як не знаю англійської мови, вибрав фізику. Так як мені зробили висновок лікарі, мені треба взяти з собою сік, щоб, якщо сахар впаде, бути плохо. Я випив. Також в мене є глюкометр, щоб міряти сахар. Анастасія Логова та Віталій Здобнов приїхали із Вознесенська. Анастасія хоче стати вчителем, а Віталій – пілотом. Кажуть, що фізика потрібна для вступу. Я трохи хвилююся, але я вважаю, що в мене все вийде, тому не слід нервувати дуже сильно. Я думаю, що якщо зібратися, і все вийде. Страшно. Оскільки я фізику почав вивчати з початку року, 11 класу. До цього я її не вивчав просто. За 5 хвилин інструктор разом із поліцейським відкриває сейф із контейнером для аудиторних пакетів. О 10:30 коробку відкривають. Аудиторні пакети роздають старшим інструкторам для кожної аудиторії. Об 11 годині всі учасники у класах, кожен за окремою партою. На столах документи та ручки, пляшки з водою. Всі інші речі на окремому столі. Виконувати завдання у цій аудиторії розпочали об 11:20. Протягом 3 годин школярі складатимуть тестування. Зареєструвалося на фізику і мали до нас прибути 289, 32 учні не прибули і пише 257 учнів сіли писати фізику, тест з фізики. Порушень не було, всі ті, хто з'явилися, вони були з документами, але були такі випадки, коли вже буквально за 1-2 хвилини до того, як ми мали закривати пункт, мами підвозили дітям паспорти. Після написання учасники ЗНО діляться враженнями. Завдання були не такі легкі, як я очікувала, але я зробила більшість із завдань. Особливо важкі це були задачі, які були в кінці. А так я вважаю, що я справилася.
Наступне ЗНО з історії України, яке відбудеться 4 червня. Ніна Булах, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Сільськогосподарська техніка, 248 сортів ранніх зернових культур та 50 сортів гібридів з усіх селекційних центрів України. Все це було представлено на Миколаївщині у селі Сенчиному Миколаївського району у рамках проведення Міжнародного дня поля. Олег Загородній приїхав з Києва. Студента 4-го курсу Національного університету біоресурсів і природокористування запросили до Миколаєва на святкування Міжнародного дня поля. Говорить, експериментальний полігон відображає прогрес України в агропромисловій галузі. Міжнародні компанії також активно залучаються до подібних заходів, адже Україна стала за останні декілька років, не в ролі доганяючого, а в ролі флагмана світового агровиробництва. І на нас вже орієнтуються, тому такий захід – це гарна можливість побачити наші досягнення в селекції на власні очі. Це дуже цікавий і корисний захід для фермерів, для агрономів, для власників господарств, для науковців, для студентів, тому що тут є можливість вибрати для себе те, що буде годувати нас через декілька років, можливо, через десяток років. Кліматичні умови Миколаївщини специфічні, і не кожна культура зможе пристосуватися до таких умов, каже директор науково-дослідного парку «Агроперспектива» Миколаївського національного аграрного університету Микола Карпенко. Головний фактор або чинник, від якого залежить урожайність, стан розвитку рослин – це волога. На превеликий жаль, в більшості років вологи у нас весною не вистачає. Цього року, слава Богу, вологи достатньо. Але ми яким чином вирішуємо ці питання сьогодні у нас в університеті? У нас є сучасне зрошення, це інвестиції американської компанії і інвестиції Європейського Союзу. Ми змогли їх залучити сюди для того, щоб вирощувати для них продукцію. Якщо зрошувальної системи немає, необхідно дотримуватись комплексу правил, говорить Микола Карпенко. Тобто треба вчасно готувати ґрунт, треба вчасно сіяти, треба вчасно кормити. Треба вчасно захищати від шкідників, хвороб і таке інше. Це взагалі така, ну, дуже складний комплекс роботи. І сьогодні агроном повинен дуже і дуже уважно за цим стежити. Василь Стариченко приїхав з Київської області. Представляє Національний науковий центр «Інститут землеробства». Розповідає про культури, які розробив разом з колегами. Тут у нас представлена лінійка сортів пшениці озимої. Он там з тої сторони тритикаве. І жито озиме, такі класичні сорти традиційного зразка. З краю сорти пшениці зовсім нові, деякі основна маса зайшла в реєстр у 18-19 році. Не дивлячись на те, що вони зроблені для зони полісся і лісостепу, от в цьому році на цьому полігоні вони виглядають дуже непогано. Після огляду демонстраційних насаджень зернових культур відбулася презентація сільськогосподарської техніки. Володимир Степанов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаєві на території однієї з судноплавно-стивідорних компаній рятувальники та адміністрація об'єкту відпрацювали дії на випадок пожежі. За легендою, внаслідок виходу з ладу підшипнику на валу стрічкового транспортера закритої галереї на висоті 45 метрів над зерносховищем виникла пожежа та обрив стрічки транспортеру. Після спрацювання сигналізації до місця направлено двох працівників. Після відкривання технічного люку стався вибух з подальшим розповсюдженням полум'я. На місце події направили пожежно-рятувальні підрозділи Заводського центрального Інгульського районів міста. На момент прибуття першого розрахунку загальна площа пожежі склала 50 квадратних метрів та існувала загроза розповсюдження вогню по транспортерам та в зерносховищі. Співробітники аварійно-рятувального загону за допомогою альпіністського спорядження спустили непритомних постраждалих та передали медикам. В цей же час черговими караулами прокладено магістральні лінії, подано стволи на гасіння умовної пожежі та захист транспортерної стрічки. Проводилося тактико-спеціальні навчання на базі Донецької судоходно-стерідерної компанії по гасінню умовної пожежі на елеваторній установці. Згідно тактичного задуму виникла пожежа на транспортерній стрічці на висоті біля 45 метрів. Внаслідок загорання виник вибух, там було два постраждалих. До навчань залучалися
9.1 із техніки Головного управління ДСС України в Миколаївській області. Оцінка навчань добре. І це була остання новина. Наступний, більш повний випуск дивіться о 19:00. На все добре.